Переможниця конкурсу Ірина Стецюк займається малюванням близько 5 років. Цьогоріч дівчина закінчила художню школу та планує майбутню професію пов'язати із мистецтвом. Мріє бути архітектором. На конкурсі дівчина представила свою улюблену роботу. Цю роботу я виготовляла в художній школі. В нас була тема «Батік», мені вона дуже сподобалась, і вона в мене висить в кімнаті. І це звідти я її зняла, щоб привезти на цей конкурс. Це моя найулюбленіша робота. Серед переможців і Вікторія. Дівчині 15, вона учениця вищого професійного училища номер 25. Як і більшість учасників конкурсу, дівчина малює змалечку та є переможницею не одного художнього змагання. Я малюю з самого дитинства. От змалку, як на обоїх малювала, це з того дня я і малюю. І планую малювати до кінця життя. Я була на дуже багатьох конкурсах від художньої школи. Мене відправляли на дуже багато. І болгарські, і українські, і на польські. Ну, в українському то це, напевно, третій раз, як я перемагаю. Уже 17-й рік поспіль у Хмельницькому обласному художньому музеї відбувається виставка творчих робіт учнів мистецьких закладів, а також нагородження переможців конкурсу юних художників. До розгляду конкурсного комітету надійшло 224 роботи від 185 учасників із 31 навчального закладу. Представлені усі регіони Хмельниччини. Конкурсні роботи виконані у різних техніках та на різну тематику, адже обмежень у цьому художньому змаганні не існує. Є роботи, виконані гуашю, акварелю, кольоровими олівцями, є роботи, виконані в техніці ветенанки, є розпис на склі, є роботи із пластиліну, вишивка, бістероплетіння. Головним критерієм, який був присутній при виборі робіт, це те, щоб у даній роботі не було руки вчителя. Експозиція творів юних художників триватиме до 4 грудня в приміщенні Хмельницького обласного художнього музею. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.